Сова Злата, Леся Українка, конваляє. Росла в гаю конваляє, під дубом високим, захищалась від негоди, під віттям широким. Та недовго навтішалась конваляє біла, і її рука чоловіче віку вкоротила. Ой, понесли конваляє високу залу, понесла її собою паночка до балу. Ой, на балі веселая музиченька грає, конваляє та музика під не серце крає. Тож паночка веселому в вальсі закрутилась, а в конваляє головка пов'яла, схилилась. Промовила конваляє: «Прощай, гаю милий, і ти, дубе мій високий, друже мій єдиний», та й замовкла байдужою паночка рукою, тую квіточку зів'яла, кинула додолу.